Прикордонники вдосконалюватимуть навички стрільби на практиці протягом 5 років, моделюючи можливі ситуації під час бойових дій, говорить заступник директора департаменту особового складу адміністрації Державної прикордонної служби України полковник Олег Фігура. Під час цих зборів повністю розглядаємо тенденції щодо виконання вправ стрільб на наступний рік. Розглядаємо курс стрільб. Наше завдання сьогодні – зробити так, щоб офіцери отримали певний досвід роботи для навчання підрозділів в цілому. Військовослужбовці на навчальному полігоні прикордонної академії працюватимуть середніми і великими групами, а не одноосібно, додає Олег Фігура. Складність заключається в тому, що одночасно багато людей виконують вправи стрільб, знаходячись поруч один з одним. Наше завдання – навчити їх стріляти одночасно, виконуючи завдання, але в тому числі зберегти здоров'я військовослужбовців і не поранити їх. Курс, який опановують прикордонники цього разу, має особливості, каже директор департаменту особового складу адміністрації Державної прикордонної служби України генерал-майор Микола Маланчій. Даний курс проводиться вперше з залученням і практичних фахівців, і нашої кафедри вогневої підготовки Національної академії. Керівники структурних підрозділів, які сьогодні проходять підвищення кваліфікації в Національній академії, після завершення цього курсу будуть безпосередньо організовувати та здійснювати заходи органів охорони кордону. За контрактом в Луганській області служить офіцер Лисичанського прикордонного загону Артур Карпов. Розповідає, що отримані знання передаватиме особовому складу. Для цього спеціально прибув на навчальні збори. Ми займаємося з особовим складом, з їхньої вогну, навчаємо їх, як правильно стріляти, взагалі по поводженню зі зброєю. І сюди прибули для того, щоб підвищити свою кваліфікацію, тобто здобути якісь нові знання, нові підходи до викладання, можливо, на базі нашої академії. Практичні збори для офіцерів вогневої підготовки проводять раз на рік. Цьогоріч офіцерів навчають на базі Національної академії прикордонних військ, каже генерал-майор Микола Маланчій. Додає, в Україні 4 заклади, де військові підвищують навички. Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького, головний навчальний центр підготовки особового складу в Черкасах, кінолишний навчальний центр в Великих Мостах і навчальний тренувальний центр морської охорони в Ізмаїлі. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини Поділля Центр.